Ще не опублікований, але вже підписаний президентом так званий проєкт номер 5600, який став законом, принесе у наступному році платникам податків багато новацій. У ДПС пояснюють, ним, зокрема, передбачені зміни до операцій з продажу нерухомості, екологічного та акцизного зборів та системи оподаткування сільгоспвиробників і фермерів. Також з 1 січня в Україні запроваджується мінімальне податкове зобов'язання. Всі громадяни, які мають землі сільськогосподарського призначення, незалежно від площ, вони будуть платити мінімальне податкове зобов'язання. Воно буде вираховуватися по коефіцієнтах від нормативно-грошової оцінки, але в середньому воно буде досягати до 1500 гривень з гектару. Заміну сплачених податків. Ну, якщо громадяни, в них не буде сплачених податків ніяких, бо вони здають в оренду землю, так? Якщо здають в оренду землю, вони будуть отримувати орендну плату. Ну, так десь буде за мінусом орендної плати в них сплата цього мінімального податкового зобов'язання. Це будуть сплачувати його всі, і юридичні особи, і фізичні особи, ФОПи, і громадяни, і фермери. Новим законом також запроваджується 18% податку на доходи фізичних осіб з продажу третього та наступних об'єктів нерухомості упродовж одного року. ДПС тепер дозволено через суд забороняти виїжджати за кордон керівнику підприємства, у якого є податковий борг понад 1 000 000 гривень, не сплачений упродовж 240 днів. А ще уточнено вимоги до податкових повідомлень рішень. Було дуже багато нарікань з боку громадян, коли ми висилали їм повідомлення рішення по земельному податку і по нерухомості, там була одна сума, людина не знала, за що це, за яку ділянку. Тепер вже буде обов'язково до цієї паперки прикладати повністю розрахунок цих податків і в розрізі пооб'єктно. Це вже буде спрощено трошки для громадян. Зміни торкнулися і податку на додану вартість. Зокрема, від ПДВ звільнили друге і наступне постачання тютюнових виробів, для яких встановлені максимальні роздрібні ціни. Виглядає, що ПДВ буде сплачувати тільки виробник. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, ми знаємо, що в тютюновій галузі було дуже багато схем ухилення від оподаткування. Вони там 2, 3, 4, 5 ланок ті сигарети продавались, потім в кінці вони десь дівалися, незрозуміло де. Тепер виглядає, що схем не буде, тому що якщо буде куплятися вже у виробника, з ПДВ продавати буде без ПДВ. Разом з тим у ДПС нагадують, уже з 1 січня підприємці, діяльність яких передбачає наявність РРО, повинні їх застосовувати. Адже обов'язкову фіскалізацію Верховна Рада на позачерговому засіданні не відтермінувала. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.